Курортна посуха. У туристичній Східниці немає води. Коли водопостачання відновлять і що робити тим, хто вже придбав путівки? Вакцина «Колада». Німці вакцинують у барах і ресторанах. Які препарати у меню та чому охочих робити ін'єкції дедалі менше? Мурахи у фіналі. На матчі Італія-Англія очікують на 6 летючих комах. Як це може вплинути на гру та чим їх зустрінуть на стадіоні Вемблі? Вітаю, Києві 20-та, і в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Аварія на залізниці. Під Києвом із рейок зійшов товарний потяг. Затримуються десятки пасажирських рейсів. Сталося все це на залізничній станції у Боярці. Вагони поїзда потрощені, деякі з них перекинулися на бік. Зокрема, знесені опори контактної мережі. В «Укрзалізниці» про причини аварії поки що не повідомляють. Немає інформації також і щодо постраждалих. На місці тривають ремонтні роботи, а затримка в русі пасажирських потягів щонайменше 3 години. Десятки годин у повітрі, під водою, сотні подолених кілометрів. В Одесі фінішували міжнародні військові навчання «Сібриз». Тривали вони 2 тижні, і майстерність у них відточували бійці із 30 країн світу. Що опанували учасники маневрів? Із підсумками Андрій Настасов. Кораблі країн-учасниць «Сібризу» потрохи повертаються додому, а керівництво підсумовує навчання. Корвети, фрегати, есмінці пройшли близько 13 тисяч миль. Водолази більше як 300 разів спускалися під воду. Пілоти понад 80 годин перебували в повітрі. Море – це не паркан. Море – це дорога. Дорога між націями, дорога між всім світом. І хто це не розуміє, наш противник. Наша сила в об'єднанні, наша сила в поглядах, наша сила в тих цінностях, які захищають наші народи. У «Сібризі» цього року була рекордна кількість учасників – 31 країна. Протягом 2 тижнів на теренах Одещини, Миколаївщини, Херсонщини усілякі підрозділи відпрацьовували безліч вправ. Приміром, проривалися в тил противника, звільняли території, захоплені бойовиками. Українські ВМС при цьому проходили оцінку за стандартами НАТО. Українські ВМС виконали все точно за планами. Зробили це на найвищому рівні за стандартами НАТО. Вважаю, така взаємодія між державами є прикладом для всього світу. Це ключ до дій у відкритому морі, до операцій у міжнародних водах, які вимагають тісної співпраці. Кульмінацією стала активна фаза морського компоненту, коли в море вийшли всі кораблі на чолі з американським есмінцем «Рос». До речі, у «Сібризі» брали участь також інші силові та правоохоронні відомства України – прикордонники, сухопутні війська, Нацгвардія та СБУ. Вразило те, що ми працюємо як одне єдине ціле. Хоч ми являємося правоохоронним органом, але можемо виконувати завдання в одному строю з нашими військовими колегами. Протягом «Сібризу» було чимало розмов про можливі інциденти за участю російських військових, адже Росія одночасно також проводила низку навчань у північно-західному районі Чорного моря. Під час навчань Російська Федерація дуже уважно спостерігала за нашими діями, але ніяких конфліктних ситуацій, які би заважали би нам виконати нашу програму навчань, під час проведення навчань не було. Сьогодні за результатами навчань учасники отримали нагороди, а вже завтра, як повідомила американська сторона, почнеться робота з підготовки наступних маневрів, тобто «Сібризу 2022». Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. На Донбасі щонедень то обстріли. Ворог відранку 9 разів порушив режим припинення вогню. Гатив із забороненого калібру неподалік від Міронівського та Водяного, це на Приазов'ї, а також біля Широкиного, Світлодарська та Пісків. Українські бійці у відповідь відкривали вогонь. Бойових втрат немає. Про це рапортують у штабі ООС. Спустошену війною і обстрілами землю на смарт-вілли взялися перетворювати у Карабаху. Там рекордними темпами розміновують території і зводять на них сучасні села. Моя колега Ірина Баглай повернулася з Азербайджану і розкаже про їхній досвід. Суцільні розруха та бездоріжжя – так виглядають майже 300 карабахських сіл після окупації.
Можете собі уявити, менш ніж 30 років тому тут все було квітуче, тут були виноградники, а нині це фактично поле бою. Навіть після звільнення цієї території це поле бою саперів проти залізяча, яке може вибухнути будь-якої миті. У шалену спеку більше 40 градусів у важелезних облаштунках азербайджанським саперам доводиться наосліп шукати міни. Джебраїльський район – один з чотирьох, на які Баку не отримав карти мінних полів. Це військовий злочин – мінування мирних територій. Через це та сторона не дає карти мінування, аби вони не були виявлені. Найбільше від цього можуть постраждати мирні жителі. Знахідки саперів тут, як на українському Донбасі, мають свою специфіку. І якщо наші лісисті землі ховають у собі не лише міни, а й сюрпризи, пелюстки і розтяжки на деревах, то тут міна може маскуватися під камінь. Змішання протипіхотних і протитанкових. Їх складніше виявити і складніше знешкодити, тому що коли людина бачить протипіхотну, піднімає її, то підривається протитанкова. Цю ділянку зачищають максимально швидко. Звідси мають відбудувати залізницю, що з'єднає Азербайджан із Нахідчеванською республікою, яка 30 років була фактично у транспортній блокаді. Нахчеван взагалі попала в блокаду, Нахчеванська наша автономна республіка. Люди тільки самолітом можуть добиратися в Баку, або ж через Іран на автомобільній дорозі. Відродити Карабах для азербайджанців насамперед – це повернути на рідні землі людей. І ця мрія стає реальністю, коли бачиш ці будинки. Їх звели лише за 3 місяці. Всі з інноваційних будівельних матеріалів. Перше село Агали, де можна зрозуміти масштаб проєкту Smart Village. І в кожному селі буде своя спеціалізація – виробництво або сільське господарство. Ми зможемо застосувати дрони для моніторингу у сільському господарстві, а також застосування гербіцидів та пестицидів, які визначатимуть завдяки відеокамерам на цих дронах. Тож ми отримуємо більш безпеку життя та здоров'я, а продукти, які вирощуватимуть, матимуть більше шансів на експорт до Європи та інших країн. Ці розумні села будуть автономними із власною інфраструктурою і навіть забезпеченням енергоресурсами. В одному такому селі буде близько 200 будинків. І всіх безкоштовно отримують корінні мешканці, біженці. Але жити у надсучасних поселеннях уже хочуть не лише вони. Це такі заможні люди, які мають власний бізнес. Ми даємо їм таку можливість, якщо ти хочеш будинок площею 1000 квадратів, то ти можеш його звести на своїй ділянці, але за спеціальними правилами. Бо ми маємо тут особливий спільний дизайн та архітектуру. Подібні смарт-села є і в інших країнах – Індонезії, Ізраїлі, Індії. Карабаська версія, кажуть куратори проєкту, вирізняється унікальною комплексністю. Їх зводять за принципом «заїжджай і живи», причому з'являться вони за рік там, де сьогодні лише каміння. Ірина Баглай, Віталій Коваленко з Нагорного Карабаху, подробиці, телеканал «Інтер». Рекорд щеплень. Майже 115 тисяч українців вакцинувалися проти ковіду минулої доби. Це найвищий показник від початку кампанії. Якщо такі темпи зберігатимуться, на початок вересня повністю імунізується 5 мільйонів людей. Статистика щодо захворюваності невисока. Маємо на сьогодні 5000 нових хворих. Одужали 809 людей, померли 20. Найбільше позитивних тестів традиційно у столиці – Київській та Харківській областях. На випередки з новим штамом у Німеччині, де вже повністю імунізували понад 40% населення і намагаються пришвидшити кампанію з вакцинації. Як саме, до чого тут бари та ресторани і чому німці вже не квапляться робити щеплення? Тетяна Логунова розкаже. Замість пива, вина та коктейлів у цій культовій берлінській кнайпі відвідувачам нині пропонують виключно щеплення від коронавірусу. Атмосфера не така серйозна, як у центрі вакцинації чи кабінеті лікаря. Утім, сама процедура відбувається за всіма правилами. Коротка бесіда з пацієнтом, ін'єкція і штамп у паспорт вакцинації. Немає жодної різниці, де вакцинувати – у центрі чи тут, у барі. Що швидше ми щепимо якомога більше людей, то раніше повернемося до нормального життя. Тут навіть зручніше. Людина надсилає мені листа на електронну пошту, отримує підтвердження і приходить. Жодної бюрократії. У цьому барі лікар Людер працює вже кілька місяців. Під час локдауну власники кнайпи запропонували йому робити у приміщенні швидкі тести на коронавірус. Багато людей, які приходили до мене на тестування, запитували, а щеплення ви теж робитимете? І коли я отримав вакцину, то подумав, чом би і ні. Для своїх клієнтів лікар замовив препарат Johnson & Johnson, щоб люди одразу отримали захист і не чекали на другу дозу.
У жовтні я хочу поїхати в Ізраїль, тому мені треба вакцинуватися. І мені пощастило, одна ін'єкція і готово. Дуже незвично, але водночас дуже класно. Жодного стресу. Усе просто супер. Незабаром німці зможуть вакцинуватися і в інших барах та ресторанах, а ще в парках, кінотеатрах та місцях відпочинку. Німецькі політики пропонують імунізувати буквально на кожному кроці, щоб заохотити людей робити щеплення і швидше досягти колективного імунітету. Вакцини дедалі більше, от охочих зробити щеплення навпаки менше. Якщо ще місяць тому в Німеччині імунізували 1 мільйон людей на день, то зараз ледве 700 тисяч. Темпи поширення хвороби суттєво знизилися, німці заспокоїлися і вже не поспішають робити щеплення. Крім мобільних центрів вакцинації, де тільки можна, лунають і більш привабливі ідеї. Людям, які зроблять щеплення, пропонують видавати грошові ваучери. Або влаштувати лотерею, у якій вакцинований щасливчик зможе виграти сотні тисяч євро. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Безплатні сніданки та готовність йти на будь-які поступки. Готельний бізнес на Заході Європи стає дедалі більше клієнтоорієнтованим. Пандемія коронавірусу змусила низку закладів боротися за виживання. Як саме, розкаже Олена Абрамович. Ще 2 роки тому під час відрядження у Париж, Страсбург мені доводилось зупинятись на околицях міст за шалені гроші у не дуже якісних готелях. Пандемія змінила ситуацію радикально. Тепер за значно нижчу ціну можна заночувати недалеко від Лувра, ще й з безкоштовними сніданками. Готельний бізнес європейських столиць тепер буквально змагається за клієнтів. Повна заповненість номерів – це виняток. Іноземців, особливо з поза меж ЄС, вкрай мало. Для них кордони переважно закриті. Нам досі не вистачає туристів, особливо іноземних. Чекаємо на них з розпростертими обіймами, бо без них лазурний берег зовсім не той. Британських туристів, до речі, певні країни ЄС минулого місяця навіть без щеплені тестів на коронавірус почали приймати. Щоправда, після поширення штаму Дельта умови в'їзду стали жорсткішими. Готельєри, звісно, цьому не зраділи. Зараз вони готові виконувати будь-які забаганки клієнтів. Безкоштовно і заселяють на кілька годин раніше, і дозволяють пізніше виїхати. А п'ятизіркові заклади взагалі беруть на себе логістичні й організаційні моменти візиту VIP-клієнтів. Мені зателефонував іноземний клієнт. Він продавав підприємство у Франції та заразом дуже хотів побачити замок на заході країни. Тож попросив організувати йому переліт гелікоптером туди, знайти пілота тощо. Те, що ми намагаємося зараз зробити, це не казати «ні», зберігати індивідуальний підхід. І дозволяємо нашому персоналу йти на поступки клієнтам, робити все необхідне в конкретній ситуації. І попри те, що літо в розпалі, бізнес-події потроху відновлюються і виходять з онлайн-формату, до показників літнього сезону 2019 готельному бізнесу ще далеко. Наразі готелі в Брюсселі завантажені лише на 15-20%. І це при тому, що третина брюссельських закладів узагалі зачинені через брак клієнтів. Усе це триває вже майже 1,5 року і незрозуміло, коли закінчиться. За результатами 2020 року прибутки готельного бізнесу в Брюсселі знизилися на 90%, відзвітували у Брюссельській асоціації готельєрів. Щоб підтримати цей важливий сектор для європейської столиці, минулої осені Єврокомісія виділила понад 15 мільйонів євро. Їх розподілили між закладами як гранти. Та втримати бізнес на плаву вдалося не всім. З Брюсселя Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Прикарпатті бум аварій через худобу. Суди у буквальному сенсі завалені подібними справами, але чи є в них перспектива і кого зазвичай визнають винними у таких ДТП? Водіїв, погоничів чи корів? Жанна Дучак проїхалася гірськими селами і розкаже, хто ж кому дорогу переходить. Центральна дорога міста Яремча, якою мчить група мотоциклістів. Один із водіїв починає маневрувати, втрачає контроль і врізається в коня. Коли той з господарем чим чекував узбіччя. Що сталося? Так, я тормозився, коня збив. І таких аварій за участі тварин десятки, особливо в гірських селах. Ми в селі Витвиця. Саме тут у травні сталося курйозне ДТП за участі машини і корови. Тварина вибігла на дорогу, коли саме проїжджало авто. Під зіткнення постраждали обоє. Корова вибігла з пасовища на дорогу. Їхала машина, гальмівного шляху там не було. Він, мабуть,
і пробував об'їхати. Дві зламані ноги у корови, роги поламані, ну, все. А з машиною? Ну, з машиною розбитий бампер, розбитий капот. ДТП сталося якраз біля обійстя пана Артура. Чоловік каже, збита корова належить сусідові. Поговорити з ним нам не вдалося, чоловіка не було дома. Тож про деталі курйозної справи розповідають селяни. Кажуть, господар не зміг навіть здати тварину на м'ясо, бо підприємці відмовляються приймати туші після ДТП. Та найбільше людей обурює інше. Головним винуватцем аварії правоохоронці чомусь визнали пастуха, водія ж машини – потерпілим. Страхова компанія відмовилася відшкодовувати, бо не було відповідних документів оформлено на ту корову. І власнику не то, що відшкодували, він ще програє суд, так як він порушив правила дорожнього руху, що він не втримав ту корову. Справу про ДТП за участі корови розглядали в Долинському райсуді. Там кажуть, такі справи насправді нині не рідкість, і в кожному винуватці різні. Та цього разу порушив саме пастух. В судовому засіданні про порушник свою вину визнав, вчиненому розкаявся, пояснив, що справді випасав худобу свою без прив'язі. Вона вийшла на проїжджу частину і створила дорожньо-транспортну пригоду. І наклав штраф на порушника у розмірі 850 гривень. Чи є конкретні правила для погоничів? Як саме вони мають діяти на дорозі, коли перевозять по ній тварин? Правозахисники розповідають, все детально розписано в правилах дорожнього руху. Та біда, що їх мало хто читає. Переганяти тварини потрібно в світлу пору доби і забезпечити таку кількість погоничів, аби спрямувати тварин крайньою правою смугою і узбіччям дороги і не створювати тим самим небезпеки і перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Чи знають про ці вимоги власники тварин? Треба за мотузочок і вести. Якщо ні, то треба йти по прикорові так краєчком. І більше правою стороною. У байбіч дороги помічаємо череду із двох десятків корів. Тварини не на прив'язі, вільно йдуть полем. З них не зводять очей двоє наглядачів – Іван і Тетяна. Молоді люди розповідають, в їхньому селі худобу випасають колективно, по черзі. Гонять корів на пасовище вздовж центральної дороги, через все село, бо іншого шляху немає. Для вас двох це завжди забагато? Як забагато? Це є, ну, замало. Для нас двох то є мало. Але ви ж не можете кожну право проконтролювати? Чому не можемо? Можемо. Вони ж, ну, послухайте, вони ж, ну, нікуди, ну, не йдуть. А як ви, наприклад, з якого боку дороги ведете? Справа, зліва, посеред дороги, як ви тобто маєте? Вони ж йдуть посередині. А тут не можна, ви знаєте. Тільки справа. Ну, але я вас не розумію, але якщо їде машина, вона собі може або почекати, або об'їхати. І водночас пастухи нарікають. Більшість водіїв навіть не намагаються пригальмувати. Тому саме кермувальників називають головними винуватцями таких ДТП. Шофери, ну чого вони цього бігають, ну, женуть? Бо тут нема, ну, міліція би там стала, би, ну, дивилася за тими шоферами. Дивимося, але хочу навіть, то вийти. Тобто не вбережеш? Ну як вбережеш? Шофер має помалу їх, щоб мав час зупинити. Наша знімальна група пробула в селі недовго, але теж ледь не потрапила під машину. Водії тут не їдуть, а просто літають. В сільській раді нам розповіли, після випадку з коровою вирішили встановити в селі попереджувальні знаки про обмеження швидкості та перегін худоби. Чекають дозволу ще від поліції. Жанна Дучак, Зіно Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. 10 днів без води. На Львівщині жителям туристичної східниці вимкнули водопостачання. Які перспективи і чи під загрозою лікування тих, хто вже запланував поїздку, з'ясували наші кореспонденти. Якщо мінеральних вод у східниці досхочу, то звичайної питної бракує. Її в курортному селищі з 1 липня вимкнуло комунальне підприємство. В крані нема води. Взагалі нема. І вже відколи нема води. То є завал. Ні, десь умитися, скоро буду ходити, буду смердіти на цілу східницю. Без води в східниці майже 600 абонентів та близько сотні юридичних осіб. А це більша частина населення. Боргів нема. Все нормально платимо. А чому воду не дають, не розумію. Причина. І кожен питає причину. Навіть маленькі діти питаються, чому вони не можуть помитися. Під загрозою туристичний сезон. Більшість готелів, окрім центрального водопостачання, мають свердловини та криниці. Утім, через посуху води в них мало. Не знаю, наскільки вистачить. Криниця вже фактично, ну, дуже мало водички, дуже. Практично то, що за ніч підзбирується, то, ну, витрачається дуже швидко.
Людям у центрі селища воду підвозять пожежники, та пити її не можна, вода технічна із лісової ріки. 21 століття. Живемо такого. Коли потече вода з кранів, жителі Східниці намагаються з'ясувати в місцевих чиновників. Люди щодня оббивають владі пороги, але марно. Ну дайте вже тут воду, можете уявити собі, стара жінка, яка може винести 2 літри води, не більше, на 3-й поверх, живе одна. Ні умитися, ні перепрати. Офіційно води немає, бо комунальне підприємство, яке постачає її в Східницю, розпочало щорічну чистку гірських озер. Але навіть по завершенню робіт її підключати абонентам не планують, бо Східниця та Борислав тепер належать до різних тергромад. І селищна рада має прийняти водопровідні мережі на баланс та укласти новий договір із водоканалом, кажуть у Бориславській міськраді. 14,50 чи 14,60. І кажемо, ми вам по такій ціні будемо воду поставляти, а ви вже розподіляти між споживачами будете самі. Вони цього робити не хочуть. Чим порушують законодавство? Є стаття, є закон України про місцеве самоврядування, де чітко прописані ці функції місцевих рад. Вода, яку постачає Бориславський водоканал, і водоочисні споруди на території Східницької ОТГ. Але в місцевий бюджет за оренду землі та санітарні зони водоканал не сплачує ні копійки, каже селищний голова. Вони мені віддають просто трубу, а саме і водозабір дає вода, і то, щоб подати в ту трубу в воду, не дають. Вихід в даній ситуації є тільки один. Правоохоронні органи повинні втрутитися. Допоки посадовці перекидають одне на одного вину, без води в спеку залишаються більше як 1000 жителів Східниці, а отже під загрозою зрив туристичного сезону, на який так чекали місцеві. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львівська область. Військовим підвищать пенсії. Доплату 2 тисячі гривень вже цього місяця отримують 400 тисяч військових, які пішли на заслужений відпочинок до березня 2018 року. Встановлено і новий розмір мінімальної пенсії – це 3854 гривні. Таке завдання перед урядом поставив президент Зеленський. І вже наступного тижня відповідну постанову розглянуть на засіданні Кабінету міністрів. Також підвищать виплати учасникам бойових дій, які втратили працездатність. Таких понад 40 тисяч, і їм доплатять по 700 гривень. В Україні стартував новий проєкт для працевлаштування людей з інвалідністю. Це інтернет-майданчик, де охочі зможуть знайти роботу, пройти онлайн-співбесіду або навчання. І з тими, хто вже скористався цією можливістю, поспілкувалася Ірина Розова. Добратися в іншу країну легше, аніж потрапити в сусідній район Києва. Так про своє життя розповідає 34-річний Юрій Полос. У чоловіка ДЦП. Звісно, одною з головних проблем є проблема трудоустройства. Юрій має освіту та мріє працювати журналістом. Каже, самореалізація для нього чи не найважливіше у житті. Человек, который адаптирован в социум, который чувствует себя нужным, он чувствует себя гораздо легче психологически, он на другом совершенно эмоциональном уровне находится. Любая работа, любая занятость, которая еще будет, надеюсь, достойно оплачиваться, она является для нас еще более важной, чем для любого другого человека. Нині в Україні майже 3,5 мільйона людей з інвалідністю. Половина з них у працездатному віці. Проте більшість можливості працювати позбавлені. І перепоною скористатися шансом на повноцінне життя є не лише фізичні обмеження. Очень акуратно работодатели относятся к переговорам с людьми, которые направляют в центр занятости. Работодатели не знают всех своих прав и обязанностей, не знают о существовании программ, которые уже в министерстве утвердили, которые уже несколько лет как работают, но ими не пользуются. Комунікацію між роботодавцями та людьми з інвалідністю взялися налагоджувати волонтери. Створили спеціальну двосторонню інтернет-платформу для пошуку роботи та розміщення вакансій. У Мінсоцполітики ж кажуть, готові сприяти розвитку проєкту і мотивувати роботодавців брати у штат людей з інвалідністю. Ми виступаємо комунікаторами об'єднання цих двох ініціатив. З одної сторони особи, яка хотіла б працювати, з іншої сторони соціально відповідальна роботодавця, які готові взяти для того, щоб скомунікувати, навчити, перепрофілювати в певних випадках і дати можливість працевлаштувати. Та проблема не лише в мотивації. Часто роботодавці просто не знають про програми підтримки, тож по них і не звертаються. А вони є.
Роботодавцям надається цільові позики на поворотній і безповоротній основі на створення робочих місць, нових робочих місць, саме для людей з інвалідністю. Також передбачено надання фінансової допомоги на переоснащення робочих місць, на переоснащення виробництва. І попит на все це справді є. Лише за перші дні роботи нової інтернет-платформи її відвідали майже 2000 людей. Перші ж результати пілотного проєкту зможемо побачити вже за 3 місяці. Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Небезпечні гуляння у Коростені під час святкування Івана Купала розірвалася каністра з бензином. Постраждало декілька людей. Учасники заходу склали ритуальне вогнище. Один із чоловіків видерся нагору і поливав його бензином. Ще двоє робили те саме знизу. Коли на округи запалили феєрверки, пролунав вибух. Одного чоловіка хвилею знесло у ріку, інший впав просто у вогонь. Вибратися із багаття йому вдалося самотужки, і він погасив себе, катаючись по землі. Загалом із опіками ошпитали 3 людей. Почаївська лавра скликає всеукраїнський з'їзд чернецтва. Наступного четверга до Києва приїдуть представники понад 300 монастирів і скитів. Мета цього заходу – підготувати звернення до уряду та президента, оскільки Мін'юст, за словами митрополита Павла, відмовляє у реєстрації статутів церков і монастирів. Ми звертаємося до міністра юстиції, тому що ігнорують закони, регистрируют новых монастырей, которые учреждаются, не регистрируют новых наместников и игуменей. Нету перерегистрации, монастырь парализован. Он не может вести финансовые какие-то дела, потому что счета блокируются. Рівненський Прованс – єдине на всю область поле, буяє від світу. Лаванду там викохала місцева сім'я і цього року вперше запросила до себе гостей. Серед них була і наша Сніжана Сидорук. Прекрасні фіолетові квіти сорту «Хемус». Ми дуже довго за цим сортом полювали, і нарешті це фіолетове золото нас тішить. Тамара Гурак ніколи не була у Франції. Зате омріяну частинку Провансу жінка висадила на своєму полі. Фіолетове море розкинулося на околиці села Уїсті, що за 20 кілометрів від Рівного. Одні сусіди садять буряки, картоплю, пшеницю, а інші споглядають, що ж садимо ми. Дивувалися. Посадили перше поле, не очікували першого цвітіння. На другий рік весною не можна себе стримати, бо хочеться чогось нового. Висадили друге поле, затим третє поле. Нині тут рясно квітне майже гектар лаванди, а щоб кущі мали ось такий вигляд, довелося докласти чимало зусиль. Рослина надто вибаглива, каже господиня. Любить, аби її садили на сонечку. Кущик має бути гарно оброблений, посапаний, не любить бур'янів. І не любить зайвої вологи, тому що корінь може загнити. Ці бузкові суцвіття пані Тамара називає фіолетовим золотом, бо рослини мають безліч цілющих властивостей. Втамовує біль, знімає напругу, розслаблює, роздратованість, втома, знервованість. Це все прибирається наче рукою. Це ліки номер один, як чай для жіночого організму. Лаванду родина Гораків спочатку висаджувала на переробку та продаж. На те, що їхнє поле стане туристичним магнітом, власники й не сподівалися. А тепер із радістю вперше зустрічають гостей. Тут дуже гарне поле, фіолетове таке. Пахне дуже гарно. Заспокійливе. Да. Це така туристична локація, куди зараз люди якомога більше їдуть подивитися. Хто просто подихати, хто відчути звук жужжання бджіл, як метелики літають. Дуже гарно. Подивитися, а головне – сфотографуватися. На єдиному лавандовому полі в області їде чимало охочих. Для відвідувачів господарі встановили білосніжні плетені меблі, лавки та гойдалки. Приїхали на дуже гарні світлини подивитися, які радують і душу, і тіло, скажімо так, і дуже гарний аромат. Дякуючи господарям, які змогли, вклали силу і радують око і душу всіх жителів Рівненської області. Односельці лавандову плантацію сусіді називають райським куточком. Пані Олена живе саме навпроти пахучого поля, жартує, у неї ароматерапія під хатою. Виходиш із запах,
і що приємно, що в нас тут така була тиш, ми думали, як на хуторі, а Тамара змогла нам показати, що можна зробити центром Рівненської області. Проєкт родині Гориків коштував 500 000 гривень, але пані Тамара вкладених грошей не шкодує, бо переконана, лаванда робить людей щасливими. Для людей це рай, а для нас пекельна робота. Це надзвичайно важко. Сили втрачаються, але щоранку ти встаєш і робиш це щастя для інших людей. Ніжний аромат заспокоює, а бузкові квіти – справжнісінька кольорова терапія. Це ідеальне місце для відпочинку після робочого дня. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Великобританію атакують летючі мурахи. Мільйони комах заполонили вулиці Лондона, а завтра у столиці гратимуть Італія і Англія. Стадіон Вемблі, за даними радарних знімків, у центрі нашестя, хоча експерти зазначають, що це явище для літа звичне і на гру навряд чи вплине. Утім, не виключено, що мурахи можуть підіграти англійській збірні, оскільки італійці у таких умов, вочевидь, не тренуються. І це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.